Хлібосільні частування дітвори до Дня Святого Миколая від Ленінського райвиконкому відомі у Полтаві давно. Кожній дитині по одежині акція теж не нова. Кожний присутній обирає для себе потрібну річ. Практичні дорослі роздивляються одяг, малеча розхватує іграшки. А ще кого? Рюшку. Мішку і другого мішку. Білого і коричневого. Панду. Кофту. Тут дітки пільгових категорій, сироти, інваліди, ті, які опинилися у складних життєвих обставинах. Останнім часом список розширився за рахунок вимушених переселенців. Хай там що, каже головна організаторка події Лідія Соловйова, а на дітей потрібно знаходити і час, і кошти. Спонсори самі знаходять помічників Миколая. Після таких сюжетів по телебаченню, каже пані Лідія, телефонують. Вони кажуть, ми бачимо, що як добра справа робиться, можна принести, можна привезти, можна ви візьмете. Кажу, ну, звичайно, можна, ми будемо тільки щиро дякувати. Ну, а сьогодні нічого ж це не міняється, будемо робити все, щоб дітям було радісно, щоб було свято. Свято вдалося на славу, як завжди, не тільки із подарунками, а й з частуванням у кафе. Смачний обід і солодке на десерт. Цукерки, палички, фрукти – усе від добрих людей. Тут збираються небайдужі люди, які це є підприємці, депутати районної ради долучаються. Сьогодні хотів би подякувати, міськвиконком відреагував і надав 55 новорічних подарків нам на допомогу. Ми не розраховували на це, значить, і завдяки загальним зусиллям цих людей у нас ці свята відбуваються. Без граму політики та піару, які належать напередодні свята Миколая, святий був заможною людиною при житті, допомагав нужденним потайки. Ми беремо з нього приклад, тобто ми учимося, священики, звичайні люди, миряни, от, різні благодійники, ми вчимося в нього ділитися і причому цим не гордитися. Ще одне дитяче свято до Дня Святого Миколая пройшло і в Полтавському літературно-меморіальному музеї Панаса Мирного. Його влаштували для вихованців дитячого садка «Золота рибка». На заході малечі розказували легенди про Святого Миколая та історію цього свята. Існує легенда про Святого Миколая, котрий ніколи не знаходиться на небі, а завжди знаходиться серед людей. Допомагає людям боронити садиби від пожеж, допомагає рибакам в біді, а також свого часу допомагав козакам захищатися від татар. Малеча співала Миколаю пісні, дарувала танці та вірші. А все тому, що вони вже добре знають, святий приносить подарунки слухняним та працьовитим дітям. Ждуть далоночки багато, ті, хто слухав маму й тато, а не ті, хто шкоду лобить, тільки лізочку знаходять. До свята Миколая діти приготували традиційні обрядоподії. Малеча стала і глядачами, і учасниками вистави, головними героями якої були святий Миколай, чортик і янголи.